На дитячому майданчику оновлення Бродівська міська рада спільно з комунальним підприємством «Броди» відновило східці, що ведуть до дитячої гірки. Як усе виглядає на практиці тепер – дивіться далі. На Бродівському майданчику замінили східці, що ведуть до дитячої гірки. Ходімо і роздивимося ближче. Минулого тижня трапилася неприємність на дитячому майданчику. Зламані східці на гірку були небезпечні для дітей та дорослих. На звернення від бродівчан негайно розпочали роботи з усунення небезпеки. При першому огляді виявилося, що східці потребують серйозного ремонту, тому спершу майстри комунального підприємства «Броди» обмежили доступ до гірки, а тепер повністю відреставрували східці. Бавитися на гірці знову безпечно, проте є одна деталь, на яку ми звернули увагу. Кріплення до мостика має гостре закінчення і не виключення, що дитина, пробігаючи повз, може травмуватися. Сподіваємося, що ситуацію теж владнають.